Навіть якщо у вас немає автомобіля, то ви, очевидно, чули про проблеми з паливом, які зараз виникли фактично по всій країні. Що це таке, які його наслідки і коли це все закінчиться, зараз розпитаємо у Сергія Куюна, директора консалтингової групи А95. Сергію, вітаю. Доброго вечора. Сергію, найактуальніше запитання. Коли закінчиться дефіцит пального на наших заправках? Я хотів би сказати, да, що він закінчиться швидко, але не буду цього робити, тому що ситуація дійсно вона складна. Вона виникла не за один день, вона накопичувалась десь і загострювалась десь з початку квітня. І, в принципі, ми її передбачали. На жаль, не всі зробили ті кроки, які треба було зробити, і маємо зараз таку ситуацію. Є як суб'єктивні, так і об'єктивні причини. Я сподіваюся, що протягом травня ті проблеми, які в тому числі і призвели до цієї кризи, вони будуть вирішені, і десь червня ринок вже війде у колію для того, щоб більш-менш стабільно забезпечувати країну пальним. Ну, червень – це аж за місяць. Оптимісти прогнозують, що за тиждень, максимум 10 днів, все вирівнюється. Ви до таких не належите, оптимістів? Ні, я до таких оптимістів не належу. В мене є своя інформація, яка мені дозволяє прогнозувати. Можливо, у уряду, там, у міністрів є якась інша, вони все ж таки більше бачать. Да? Я б дуже хотів, щоб щоб ця криза зникла за тиждень або за 10 днів. Але я вважаю, що треба в себе все ж таки готувати до того, що це займе декілька тижнів. Зрозуміло. Попереджений, значить, озброєний. В нашій ситуації це вже непогано. А як оця дефіцитна історія вплине на ціну пального, коли нарешті ситуація вирівняється? Підросте серйозно в ціні? Насправді в Україні діє вже рік державне регулювання, тому будь-які там спекулятивні прояви, вони просто неможливі. Так? Тому що ціна все одно регулюється Кабміном. Але є об'єктивні фактори, навіть в умовах держрегулювання, безумовно, буде зростання. Причини дві. Перша причина – це те, що протягом останньої декади квітня ми бачимо стрімке зростання світового ринку. Більш ніж на 10% зросли ціни на бензин дизпальне. Ми за цими цінами купуємо, і вже на початку травня ми побачимо цей результат. Я думаю, що він дасть десь більше 2 гривень за літр. Ще одна складова – це те, що сьогодні Кабінет міністрів опублікував свою постанову, якою відкоригував формулу розрахунку граничної ціни на нафтопродукти і, зокрема, збільшив там логістичну складову. Тому що це дуже правильне рішення, воно трошки запізнилося, трошки там тижня на 3. І воно дозволить більшості компаній закуповувати пальне в Європі. Ця логістика, вона дійсно дорога, вона додає десь ще 2-2,5 гривні на літрі. І, відповідно, на початку травня будемо мати, як то кажуть, в рамках діючого законодавства ще десь плюс 4-5 гривень до поточних цін. Це бензин буде біля 40 гривень, дизпальне 44-45 гривень за літр. Знаємо, до чого готуватися. І останнє коротке запитання, будь ласка. Якщо прибрати причини нинішнього дефіциту, чи може статися так, що за якийсь час, місяців 2-3, він знову з'явиться? Дефіцит в сенсі. Цей дефіцит спричинений війною. І, зокрема, загострило його бомбардування Кременчуцького нафтопереробного заводу на початку квітня. Безперечно, що якщо б цього не сталося, ми б сьогодні не мали такої ситуації. Тому це війна. І може бути все, що завгодно. Відповідно, сказати, що ми зараз побудуємо систему, яка там встоїть проти ракет, це буде не так. Я можу сказати, що за умови там стабільного функціонування, і зараз проблеми, насправді, вони лежать не в українській площині. Більшість проблем в Європі. Тобто ми не можемо привезти те пальне, яке ми купуємо. Відповідно, як тільки там вузьке це горлишко буде розширене, коли ці нові транспортні коридори будуть побудовані, це буде стабільний канал вже постачання. Так, дякую, Сергію, що знайшли час прокоментувати нам це. Сергій Куюн, директор консалтингової компанії А99, був в ефірі, а далі Яна Брензе і випуск новин.